питання від нашого підписника. Орест, про які технології ти спав би спокійніше? Яка технологія тобі забезпечить здоровий краткий сон? Неприякий, мабуть. Ким би ти сьогодні був, якби не агрономом? Ким би ти сьогодні мог би? Я дуже сильно хотів в дитинстві бути військовим. Це те, що мені подобається. Ну, в принципі, я поважаю дуже сильно цих людей, заради, ну, через яких ми там можемо щось собі працювати, там, вирощувати хліб те ж саме. Робота дуже крутий трактор, він економічний, це по-перше. По-друге, ми, можливо, не так собі розуміємо на сьогоднішній момент, то що треба працювати над тим, скільки викидає трактора у нас на колишнє середовище. Насчет цього Кубота дуже сильно попереду всіх інших компаній. Це ж таки Фенд або Джон Дір? Мені більше, чесно, мені подобається більше Джон Дір, чим Фенд. Ну, це чисто моя думка. Мені також не більше подобається, колір гарний. Ні, насправді, ні. Хорошо, що ми не тільки цвітами вибираємо. Якщо говорити про комбайни, клас чи Джон Дір? Мені більше подобається клас. Класи більше, так? Клас, так. Да. Напевно, через те, що вони також більш надійніші. Ну, це, можливо, також моє. Ну, все дуже, дуже сильно багато залежить від прокладки між рулем і сидінням. 100%. Таня, яка хвилює багатьох наших підписників, підписників моїх в Інстаграм, підписників нашого Ютуб-каналу, коли ти збриєш бороду, Орест? 15 тисяч підписників в нашому каналі, і Орест збриває бороду. Ребят, всім привіт! Хвала рукам, що пахнуть хлібом, Орес, можна нарешті це сказати? Так, звісно, можна геть усе. Ми сьогодні започатковуємо нашу нову рубрику, як обіцяли, 50 питань. І, Орес, ти не уявляєш взагалі, яке найпопулярніше питання було до тебе? Яке ж? Розкажи нарешті людям, ким ти працюєш? Працюю агрономом ТОВ «Технополяграф». На хвилиночку, головний агроном ТОВ «Технополь-Агро». Дякую. І ще більше, ви не задавали таких питань, ми будемо більше в цій рубриці розкривати вам про ваших улюблених агрогероїв. Поїхали! У нас цьому році на підприємстві «Технополь-Агро» буде вводитись багато інновацій. І таке важливе питання. В 22-му році нарешті залітають дрони над полями «Технополяграф». Так, 100%. Ми вже дуже предметно розмовляли про це. І я думаю, що на слідуючому тижні ми вже заплатимо предоплату за нього. І будемо, в принципі, на слідуючому місяці, я надіюсь, що він вже буде в нашому господарстві. Питання, яке 100% воно вже мене хвилює, ну я то знаю, а я знаю, що наші підписники 100% воно вже захвилювало. Який дрон ти обрав для нашого господарства? Буде DJI Agros T30. Це самий топовий, да, до речі, самий такий на топовий. День. І хлопці до нас приїжджали в господарство і показували його роботу. Нас це задовольнило і відгуки про нього. Тобто такий найбільш технологічний на сьогоднішній момент дрон. Ну, по нашій, можливо, думці, да, ми так думаємо, для когось лучше, якісь інші. Але саме його ми обираємо для нашого господарства. Як ти думаєш, коли дрони оцих звірів витіснять? Та думаю, не скоро. Думаю, не скоро. Все ще є якісь операції, які без оприскувача ми не обійдемося на сьогоднішній момент. І дуже часто питання, так як ми вже зацепили цю тему дронів, оприскувачів, якою норму вилову ми, при тому, ребят, знову ж таки, не дивитесь наші випуски, тисячу разів це розповідали. Якими нормами вилову ми працюємо на господарстві? Залежить від операції, від препарату, але в основному ми працюємо нормою 50 літрів на гектар. Тобто не маленька, якби для нас, але ми рухаємося в цьому напрямку. В цьому році у нас ми будемо ставити осмос і вже в подальшому ми зможемо вносити менші норми робочого розчину. Твоя порада, на що потрібно звернути увагу і що обов'язково треба зробити перед тим, як перейти на зменшені норми виливу? Треба робити аналіз води. Тобто розуміти, щоб, чи у вас придатна вода для мінімальних норм. Тобто, якщо ні, то потрібно добирати, ставити осмос там, або якісь очистки для того, щоб працювати мінімальними нормами. Окей, з водою розібрались. Наступний крок, що потрібно зробити, щоб перейти на зменшені норми висіву. Виливу. Форсунки і сам агрегат, тобто, який у вас є в господарстві, щоб він зміг видати цю мощність. Питання від нашого підписника. Які відмінності кардинальні роботи «Технополь-Агро» від інших компаній? Я думаю, через те, що
все ж таки спочатку був завод, а потім вже було технополягра. Тобто це господарство виникло на ідеї того, що потрібно випробовувати свою техніку на своїй же землі, а не на землі там, наших компаньйонів, так сказати, фермерів, яким ця техніка потім вже продається. І через це дуже велика кількість експериментів, дуже багато, як би сказати, дуже багато, як спостерігають, експериментів, спостережень, багато людей дивляться за тим, як ми працюємо, випробовуємо. Да, тобто саме за рахунок цього і вся складність, да, то, що в тебе немає права на помилку, а якщо є право на помилку, то воно дуже-дуже мінімальне, то що ти повинен максимально вміти і повинен стежити за тим процесами, які проходять в господарстві, які проходять на полях, тобто постійно бути в курсі всього. А дивись, якщо говорити про агрегати компанії ВК Технополь, який твій найулюбленіший агрегат в роботі? По динаміці, мабуть, дуже мені подобається так спостерігати, як працює, то це сівалка, зрозуміло. Нарматка, так? Да. Тобто, коли особливо коли там проводиться посів там ріпаку, коли велика там подушка у нас соломи, вона як іде, розрізає ці всі рештки і сіє, а потім ти спостерігаєш, як з цього всього вилазить потім ріпак і росте, і получаємо урожай. Тобто прикольно. Я знаю, ви кожного року ставите собі там намічені плани врожайності. В цьому році все ж таки, скільки ти собі поставив за ціль ріпачка вирости? Так як ми в минулому році не достигли цієї цифри на круг 5 тонн, все ж таки 5 тонн ріпаку у нас стоїть ціль, яку ми повинні виконати. Впевнена, що обов'язково вона буде в цьому році досягнута, ще й перевиконана. Дай Бог. Але все ж ми стараємося, стараємося все ж таки підв'язати це все до економіки, тобто, щоб не вилазити там за рамки тих, які нам ставлять плани, щоб це було все ж таки вигідно, а не просто вирости 5 тонн і виростити таку цифру. Звичайно. Не рекорди ставити, а економіку. Так, все ж таки ми залежимо, кожне підприємство на технополі, там, воно самостійне, і ми стараємося, щоб воно було самостійне. І воно для себе гроші акумулює, щоб потім розвиватися. І зрозуміло, що без того, якщо ми не будемо заробляти, ми не будемо розвиватися. Логічно. Да. Дивись, тут ще питання від нашого підписника. Розумію, що воно дуже обширне, але все ж таки маємо відповісти. Як правильно зробити РКД і в якій пропорції для підкормки озим? Для себе, для своїх ґрунтів, там ми можемо. Це, ти правильно сказав, що це дуже обширне питання. Все залежить від того, що ми хочемо з цього РКД отримати. Чи нам потрібно там чисто підживити, чи треба там, це як буде основна підкормка. Угу. Якщо це так, як ми робимо, тобто весною ми вносимо за допомогою ін'єктора, то ми хочемо, це одне із основних удобрень рано весною, для того, щоб стимулювати рослину для розвитку і для формування врожаю. То це одне. І дуже багато факторів. Який у вас регіон, по-перше, що у вас є в ґрунті, які елементи, який попередник, це дуже-дуже обширне питання. До речі, зараз дуже багато чую часто про те, що люди починають самі колотити ці всі добрива. Все ж таки, твоя думка, вони працюючі, чи краще все ж таки довірити з заводу і купувати на заводі РКД? Ми на своєму прикладі показуємо те, що воно працює, тому що ми самі це собі робимо. У нас немає просто довіри до виробника добрив, які роблять ці рідкі добрива. На жаль, напевно, що немає довіри. І ми все ж таки
прийшли до того, що ми лучше самі собі наколотимо, да, те, що нам потрібно, да, зробимо цей борщ і внесемо його. І ми будемо точно розуміти, що ми туди внесли. Чи ми, нам привезуть у кубах якісь там якісь вміст елементів, да, ми потім віддамо на аналізи. Оказується, що там вміст елементів зовсім не такий, і в якій воно формі. Ну, це дуже-дуже важко, а в нас і на це потрібен час, а в нас часу, як зазвичай, немає. Завжди не вистачає. Да. 100%. Висників, які фундаментальні плани ти ставиш в Технополь Агро на 22-й рік? Ну, 22-й рік ми зрозуміли, що для себе ставимо определені урожайності, які ми повинні виростити в господарстві. Ну, саме головне – це не збиватися з того путі, на якому ми зараз стоїмо, впроваджувати все більше стриптів, все більше експериментувати з різними добривами, з різними внесенням фунгіцидів. Ну, тобто дуже багато експериментів в цьому році, як ми вже говорили. Досить все ж таки ефективно, щоб ми могли вирощувати продукцію, тобто економічно, вигідно і максимально рентабельність показувати в нашому господарстві. Якщо говорити про твої особисті плани, які в тебе грандіозні плани на майбутнє? Особистого характеру? Особистого характеру. Ну, хочеться, звичайно, домик біля моря, да? Якийсь, хоча б якусь непоганеньку машину. Ну, так і все просте, щоб всі, головне, були здорові, а по тому матеріальному состоянню, щоб відчувати себе вільно, щоб міг подорожувати по світу. Тобто і навчатися щось нового в своїх же колег, але на інших куточках світу. Супер, це класна мрія. І ще таке питання, яке хвилює багатьох наших підписників, підписників моїх в Інстаграм, підписників нашого Ютуб-каналу, коли ти збриєш бороду? Це в основному це приходить тоді, коли у нас відбувається посівна, приблизно в цей період, або треба якусь кількість лайків набрати. Ні, давайте не кількість лайків. Давайте так, ребят, 15 тисяч підписників на нашому каналі, його розбриває. Ні, я так довго не видержу. Тобто ти вважаєш, що ми так швидко не наберемо підписників? Ні, ну я планував хоча б місяця два там ще повідращувати бороду. Ну побачимо. Ну, в принципі, я думаю, що це не проблема. Окей, це питання буде вирішене. Так, далі підемо по особистим питанням. Якими принципами керуєшся по життю? Не роби... Веди себе так, як хочеш, щоб з тобою поводились люди. Це саме основний принцип. Тобто не дури, чесно себе веди, старайся віддаватися повністю своїй роботі, і тобі це віддасться там, не знаю, стократно. Супер. Яка найекзотичніша культура була в твоїй практиці, яку ти вирощував? В цьому році наш Сережа Сировий приїхав. Я вже навіть здогадую, що ти зараз кажеш. Це був маш. Ну, така культура, я думаю, навіть ніхто у нас на теренах України, там, може, юга, там, да, більш наутільщики, там, хлопці, хто експериментує з різними культурами, то вони, можливо, знають і бачили, чули. Там. Ну, для мене це маш. Тобто, ну, не зовсім вийшов в цьому році його вирости, так як багато було вологи, і він просто не сформував урожайності. Угу. Ну, його сіяли для покривних культур, як я розумію. Так, да, да. Ми його посіяли для того, щоб в подальшому, тобто, розвести більшу кількість, але ми, ну, він дуже сильно привередливий до захисту, тобто по бур'янах там була проблема з ним дуже сильна. І толком він і не дав урожаю через те, що він просто він ріс постійно. Була волога, він постійно наращував масу, тобто листя було, одне листя, було листя, як я не знаю, лопухи такі, а бобів не було. Зрозуміло, такий не геть успішний досвід екзотичної культури вирощування. Але він є. Взагалі наші підписники задають також питання про покривні культури. Який в тебе, власне, особистий підхід до покривних культур і чи будемо ми надалі запроваджувати їх на господарстві? Так, 100%, тому що якщо ми працюємо по технології вологозберігаючої, по стриптілу, то для нас дуже велике має значення саме покривних, тобто нарощення вегетативної маси, щоб у нас були більше рослинних рештків на полі і їх як разнообразія. Да? То покривні культури ми, у нас є озимі, тобто, які взиму ми залишаємо, є ярі. Зараз ми як більше цим почали займатися.
Тобто, ну там дуже великий спектр, якби розвинув. Головне, щоб їх було багато, щоб було якби максимально ми могли підійти до того, до природного стану. Тобто, як там, ну, щоб це були різні кордони. Да, системи, тобто, багато, різні дуже багато. Тобто, неважливо, я думаю, там ну зрозуміло, що це все залежить від ґрунтів, на яких це вирощується, там чого не вистачає в ґрунті. Якщо там не вистачає там елементів там, ну, азоту, зрозуміло, що там потрібно вирощувати більше бобових. Ну, тобто, це ну, такий індивідуальний підхід до цього всього. А які твої улюблені топ-3 фільми, які ти порадиш подивитися всім нашим підписникам? Ну, це, напевно, буде моє чисто суб'єктивне там мнення, так сказати. Но мені подобаються більш фільми там радянського, да? Угу. Це фільми з дитинства. Мені подобається там «Приключення Шуріка», ну це такі веселі. Також «В бої йдуть одні старики», я думаю. Потужний, ну, так, фільм, звичайно. Да. І Мел Гібсона фільм «Хробре серце». Ну, теж. Я такі більш історичні фільми люблю, там «Сраження», ну, тобто для мене такі. А яку практичну літературу саме з агрономії ти порадиш? Ну, по книжках так важко, звичайно, сказати, але ну, мені дуже сильно багато книжка подобається книжка, да, то, що у нас Ніл Кінсі, ще раз, ну, це таке. Фактична агрономія. Да, да, про ґрунти, про їх стан, там, як потрібно за ними там. Ну, це така. Подобається мені книжка також ДСВ, там про зернові культури, про ріпаки. Тобто доволі так подробно все написано. Ну, дивись, там було питання також в мене в інстаграмі від моєї підписниці. Я так думаю, що вона, скоріше за все, студентка, тому що задала таке питання. Тобі більше в роботі допомагає теорія, яку ти там отримав в університеті, чи все ж таки практика? Поєднання не може бути. Тобто без теорії не буде практики. Це, ну, десь, звичайно, до якогось моменту потрібно підходити з боку практики, а з якогось моменту потрібна і теорія, тобто треба роздивлятися всі моменти. Ну, я думаю, поєднання не може бути один без одного. 100%. Знову ж переходимо до більш особистих питань, на які ти можеш відповісти просто так або ні, або то, або то. Віскі чи вино? Віскі. Які азотні добрива взагалі використовуєш на Технополь Агро? Це також питання від нашого підписника. До речі, народ, дивіться наші відео. Ці всі питання, ці всі відповіді є в наших відео насправді. Але вже знаєте, як то кажуть, сьогодні питаємо Ориста повністю. Орис, давай ще раз повторимо для тих, хто пропускає наші випуски. Які ж азотні добрива ми використовуємо? Взагалі без проблем. Ми все ж таки хоч, ну, і використовуємо в господарстві. Якщо по азотних добривах, то це саме основну левову частку займає карбамідоаміачна суміш КАС. І, в принципі, це основне добриво, яким ми удобрюємо всі і ярі, і озимі культури. І також в невеликій кількості ми використовуємо на ріпаках сульфат амонію і вапняно-аміачну селітру. Це також. Отакі у нас три види азотних добрив. Знову питання, яке, в принципі, ми висвітлювали, але все ж таки. Яке ФАО кукурудзи ти будеш рекомендувати підбирати на Кіровоградщині? У нас для нашого регіону не характерно там осадки, да, ну, волога в період того, коли кукурудза вже починає там наливати качан, да, через те нам потрібно чуть-чуть раніше ФАО. Тобто для себе я обрав 260, максимум 320, ось таке ФАО буде. Тобто декілька там буде виробників, і саме таке 240, максимум 320. Це, ну, те, що я по своїм уже експериментам, те, що ми кожного року вирощуємо демоділянки, і саме оце ФАО, воно якби завжди ми отримуємо на цих, на цьому ФАО результат задовільний. Чи користуєшся тими коризоутворюючими препаратами? Да. Ну, потихеньку це не, я не можу сказати, що повністю на всій площі, але, в принципі, да, використовуємо, ну, як внідряємо ці технології, да. Також питання від нашого підписника провокаційне. Вас що купили, чому ви обрали обладнання Hexagon від Friend? Воно ж не дуже. Ну, для когось може і дуже, не дуже. Ми в першу чергу ми обрали
чого френд і це обладнання гексагону? Тому що воно себе показало в господарствах, з якими ми спілкуємося, і воно показало себе дуже добре. Угу. Тобто ми в першу чергу брали рекомендації від наших колег, і в їх господарствах воно себе дуже гарно показало. Я думаю, ми з часом, коли випробуємо все обладнання, яке в нас буде встановлено, тоді ми підведемо підсумки, якесь зробимо резюме в кінці року. 100%. І поділимося з вами. Я думаю, що немає поганого обладнання. Є воно якесь, може, недопрацьоване, або, може, ви неправильно ним користуєтесь. Це друге питання. Може, воно не підходить саме для ваших умов. 100%. Які селекції ячменя ти надасиш перевагу? Українські, ну, вже з твого досвіду, так? Угу. Українські чи все ж таки імпортні селекції? Не можна визначити все ж таки одного там, да. Ну, у мене в господарстві минулому році була дуже велика лінійка і імпортних, да, зарубіжної селекції, і була і наша селекція. Ну, дивлячись з минулого року, який він склався, да, деякі ячмені українського виробництва показалися з іншої сторони. Угу. Але все ж таки, я думаю, що не кожен рік такий буває, да, як в цей рік. Тому я думаю, що більше треба пристосовуватися до сортів, які вирощені у нас на території України, щоб вони в першу чергу, щоб вони були районовані. Тобто, якщо навіть це якісь імпортні, да, там завезені з там, не знаю, з Австрії чи звідки, щоб вони вирощувались тут, тобто, щоб сорт привик до навколишнього середовища, до процесів, які тут проходять у нас, які температури. В принципі, для себе треба зрозуміти одне, що поганих сортів там не буває. Просто є непідходящі для вашого регіону. Тут для кожного для себе повинен вибирати, що вам підходить і для яких цілей ви його вирощуєте. 100% погоджуюсь. Давай, знаєш, яке питання хочу тобі задати? Це моє власне. Твоя улюблена культура, от від якої ти її вирощуєш, ти кайфуєш, блін, кожний етап просто. Процесу цього созідання, як я люблю говорити. Ну, напевно, це буде, я не скажу так, що прям любима, ну, любима. У мене всі любимі, тому що я всіх їх там через себе, да, перепускаю, через руки, і там, коли рано вранці приїжджаєш і дивишся, як там з пшениці стікає роса по листям, це, ну, дуже круто. Я думаю, що все ж таки це, напевно, ріпак, бо і всі так мене, якби, не знаю, от Ореста, там ріпак, та, там на Технополі ріпак. Я думаю, що все ж таки це буде ріпак, тому що це така культура, яка дуже багато любові ти повинен в неї вкласти. Тобто від етапу підготовки до посіву і вже до фази збирання. Тобто ти постійно повинен бути в полі. Не дай Бог там десь трошки щось провтикали, так сказати, то воно вже все. Це вже ти це не виправиш. І через це ти не рад. Любима. Любима від слова любить. Улюблена, але капризна культура, да, так? Да, да. Як дитина. Да, да. На твою думку, краще працювати на господарстві з середнім земельним банком, там, тисячу до 3000 гектарів? Іли, чи все ж таки великий земельний банк 5, 10 і більше? Ну, ми потрібні, ну, потрібно розуміти те, що одній людині на 5000 гектар дуже тяжко буде, це однозначно. На 1000-2000 гектарів ти можеш більше експериментувати і розвиватися як агроном. А більше зрозуміло, що прибильніше працювати, більше, чим більший земельний банк, тим вигідніші в тебе контракти і тим дешевше ти можеш закупляти якусь там засоби захисту чи там добрива, тобто від об'єму все залежить. Але чисто з агрономічної точки зору, я думаю, що краще працювати на меншому земельному банку, тому що ти можеш там розвиватися, ти не ганяєш постійно, там контролюєш тільки процеси. Ти додатково ще можеш щось для себе. Ти можеш ефективніше працювати. Конечно, на 100%. Я вважаю, що не потрібно там 20 тисяч гектар, да, щоб бути
багатою людиною там і забезпеченістю. То можна на 2-3 тисяч гектарів землі працювати ефективно і заробляти ті самі гроші, що ти там будеш заробляти на 5 тисяч гектарів. 100%. Далі таке питання стосовно точного землеробства. Зараз ми наше господарство переобладнуємо так під точне землеробство. Як каже наш друг Андрюха Капріца, що, по-перше, це красиво. Що для тебе в першу чергу точне землеробство? Як ти його розумієш, саме от на перших етапах, як ми зараз тільки його починаємо запроваджувати? Я думаю, що це інформація. Тобто інформація, з якою ти можеш працювати. Ти однозначно для себе береш більше інформації, там, ти можеш дивитися поля з іншого ракурсу, тобто ти бачиш якісь зони, на яких ти там більше приділяти потрібно уваги. І тоді це підвищить твою рентабельність, твою прибіль на господарстві. Ти обрав професію агроном. Давай собі уявимо, що ти обрав не цю професію. То ким би ти сьогодні був, якби не агрономом? Ким би ти сьогодні мог би? Я дуже сильно хотів в дитинстві бути військовим. Це те, що мені подобається. Ну, в принципі, я поважаю дуже сильно цих людей, заради, ну, через яких ми там можемо щось собі працювати, там, вирощувати хліб те ж саме. Якщо, напевно, не агрономом, то я б, наверное, став би воєнною якось людиною. Військову справу пішов? Так, мені подобається це. Ну, не знаю, можливо, звісно, є там другі ще якісь мрії, напевно, там стати б якимось бізнесменом, але сама перша така дитяча мрія, я думаю, що це все-таки військовий. Якщо ти розпочнеш свою власну справу, яка це буде ніша? Я думаю, що це буде зв'язано з сільським господарством. Тому що агро воно затягує. Так, дуже сильно. 100%. Просто живеш цим постійно і не можеш вже без цього. Прекрасно тебе розумію. Від чого ти найбільше кайфуєш в своїй роботі, якщо ми про це говоримо? Мені подобається дуже сильно оця, коли техніка виїжджає на поля, щось починає робити, цей процес постійно, двіжуха. Щось двіжуха. Да, це подобається. Ще дуже сильно подобається, як проростає насіння. Коли там з моменту ти посіяв і там через деякий час їздиш, дивишся там, та як воно там уже починає, коли той вже кине корінь, там, коли вже проклюнешся, ну, ще ці моменти. Яке це називає созідаєш. Да. Це реально найкрутніше в нашій сфері, що ти можеш созідати, і да. Це бомба. До речі, стосовно тракторів, наш підписник задав питання, а чому у нас на господарстві лише один John Deere і всі останні Япошки? Ще підмічу, у нас ще є Fendt, до речі. Чому, я думаю, у нас би всі були японського виробництва Кубота трактора, якби у них були там 300-сильні трактора. Просто на даний час у них немає в лінійці, більше, по-моєму, найбільший трактор 240 лошадок, і то на українському ринку його зараз немає. В принципі, Кубота крутий трактор. Основна причина, чому так? Кубота дуже крутий трактор, він економічний, це по-перше. По-друге, ми, можливо, не так всі розуміємо на сьогоднішній момент, то що треба працювати над тим, скільки викидає трактора у нас на колишнє середовище. На счет цього Кубота дуже сильно попереду всіх інших компаній. І плюс він не ламається, тобто якісь проблеми там по тракторам, щоб серйозні, ні. Тобто аналог, якщо взяти з японськими машинами з Toyota, то, мабуть, Кубота – це аналог, брати по надійності. Дуже схоже. Якщо говорити про потужність, якщо ми говоримо про потужний трактор, все ж таки Fendt або John Deere? Тяжовий вопрос. Fendt, можливо, він більш технологічний, ніж John Deere, але на сьогоднішній момент просто у нас в господарстві так, що Fendt більш новіший трактор, і через це він не такий, напевно, John Deere по йому по конкуренції, але, в принципі, я думаю, якщо взяти такий же самий John Deere такого року, то також буде. Ну, мені більше, чесно, мені подобається більше John Deere, ніж Fendt. Ну, це чисто моя думка.
Мені також найбільше подобається, колір гарний. Ні, насправді ні. Хорошо, що ми не тільки цвітами вибираємо трактора. Ні, насправді ні. Просто коли я починала працювати також в господарстві, так завелося, що у нас вся техніка була. John Deere, яка тоді на той момент приїжджала працювати, орендована техніка. Ну і це було кохання з першого погляду. Тому що у нас лінійка повністю працювала вся. І комбайни, і трактора, і оприскувачі. І от чомусь мене світосприйняття до сих пір лишилось. От те, що John Deere – це класно, круто, надійно і ніколи не підводить, найголовніше, тому що працювала потім інша техніка, і, на жаль, таку надійсність вона не похвастається, не буду говорити, які це виробники. Да. Якщо говорити про комбайни, клас чи John Deere? У нас працювали в господарстві і такі, такі трактора, ну, у нас, зрозуміло, у нас комбайни. Комбайни New Holland. В господарстві, але мені більш подобається клас. Класи більш, так? Клас, так. Да. Напевно, через те, що вони також більш надійніші. Ну, це, можливо, також моє. Ну, все дуже, дуже сильно багато залежить від оператора техніки, який на ній працює. Можливо, це через те, вони надійніші, що класи все ж довіряють там більш опитним людям. Ну, можливо, так. John Deere, слухай. John Deere теж крутий, я не проти. Але... Я в тому плані, що довірити John Deere не без досвіду механізатора також. Ні, та ніхто ніколи взагалі таку одиниці техніки не довірить людину без опиту. Ну, мені подобається більш клас. Слухай, ну ми зійшлися з тобою по класиці, що трактор має бути John Deere, а комбайн, особливо якщо ми говоримо про кукурудзу, все ж таки це клас. Да. Ну, тут, напевно, да, ти правильно говориш, що потрібно дивитися на які культури. Тобто на кожну культуру є, напевно, кращий комбайн. Дуже класно зернові, я пам'ятаю, в господарстві ще працював в іншому, там у нас був Massey Ferguson. Блін, дуже класно прибирає, ну, там, ідеально. І після нього потірі дуже тяжело йти. Ну, це ж все залежить від начинки комбайна і від прокладки між рулем і сидінням. 100%. Ось тут люди цікавляться, де ти навчався, де отримав освіту і скільки років, власне? Я навчався в Кіровоградському національному технічному університеті КНТУ на кафедрі загального землеробства, тобто направлення агрономія у мене була. І навчався я там 6,5 років. Тобто, в мене освіта магістр, в принципі, не знаю, чи понадобиться воно мені подальшому, але я думаю, що це зайвим не буде точно. Тобто ти задумуєшся про те, щоб займатися викладацькою практикою? Ні, я думаю, з якимось часом дуже багато інформації накопичується, і я думаю, що нею потрібно ділитися, і ділитися на мировому там рівні, да, а я думаю, що потрібно ділитися хоча б на рівні України, і щоб діти, там, які зараз навчаються в університетах, щоб вони вже розуміли, з чим вони будуть працювати, коли попадуть в господарство. І щоб вони вже починали там думати про ті ж самі стриптів, там, ноутів, да, вже з того часу, коли вони сидять за партою, а не коли їх учать викладачі там класиці, а вони приходять в господарство і стикаються з зовсім іншою ситуацією. Тобто ти хочеш, думаєш про те, що, можливо, ти зможеш видати, наприклад, якийсь посібник? Я думаю, так. Це круто. До речі, знову ж питання також від наших підписників. Дівчата сильно цікавляться. Скільки тобі років? 28 років мені. 28. Слухай, 28 років, але на сьогоднішній день вже, я тобі скажу, дуже багато чого в тебе в житті зроблено. До речі, також для наших дівчат інформація. І одружений вже, донька є, дерево посадив, і не одне. 100%. Так що на 28 років вже ти такий нормальний план, я тобі можу сказати, виконав. Дякую. Ну, я думаю, це мінімум з того, що ми виконали, а попереду ще дуже-дуже великі плани у нас. Якщо брати соняшник, підрайтинг чи експрес? Я все ж таки думаю, що експрес. Взагалі, звичайно, найкраще це Bob Classic, але ми
Ми ще Чоекспрес, тому що в нас ми вирощуємо майже після соняшника. У нас його небагато в структурі, але все ж таки є. І ми вирощуємо по зимі. Тобто або це ячмінь, або пшениця. І після євровальтингу може дуже негативно сказатися на наступній культурі, яка вирощується. Це або озима пшениця, або ячмінь. Особисто ти що обереш? РКД або гранульовані добрива? Я беру комплекс між РКД і гранульованими, але перевагу все ж таки, напевно, РКД. Тому що рідкі добрива більш швидко доступні для рослини, і їм менше потрібно вологи для того, щоб вони почали працювати, ну, щоб рослина почала ними живитися. Угу. Що говорити про СЗР? Що береш, Байер чи Сингента? Я не обираю по компаніях, я обираю по препаратах, по їх дії. Ну, важко так сказати, Байер чи Сингента. І там є хороші препарати, які достойні уваги аграріїв, якими потрібно працювати в себе на полях. Чи працюєте ви на господарстві генериками? Да, я не буду скриватися, що ми працюємо, але в основному це інсектицидна група. Тобто фунгіциди, ми стараємося там гербіциди брати все ж оригінатори. Питання від нашого підписника Орест. При якій технології ти спав би спокійніше? Яка технологія тобі забезпечить здоровий краткий сон? Неприякий, навірно. Ну, не через те, що там, не знаю, там важко якісь там технології, через те, що стараємося дуже відповідально відноситися до своєї роботи і все аналізувати. Нам для того, щоб спати спокійно, ще хоча б років 15 треба ізучати, а потім вже ми будемо, може, колись спати спокійно. Але взагалі, напевно, менш енергозатратна. Ну, в принципі, стриптів, напевно, так. Да. Ну, наутів, стриптів, ну, тобто такі технології. Все-таки вологозберігаючі технології рулять. Да. Десь ми поговорили про фундаментальні завдання Технополь Агро на 22-й рік. А чим би ти ще хотів удосконалити господарство? Можливо, це не в цьому році так планується, але от які тебе ще такі відмітки, от що треба змінити і що треба вдосконалити? Ну, нам потрібно прийти до більш точного землеробства, але ми розуміємо, що ефективно ми не зможемо прийти за один рік. Тобто нам потрібно все ж таки спочатку декілька років попрацювати, подивитися, де в нас є проблемні поля, зони, і тоді вже встановлювати по внесенню, тобто диференційовано, да, внесенню добрив, тому що на сьогоднішній момент все дорожче і дорожче це все буде. Я думаю, що дешевше не буде. Також диференційований висів. Зрозуміло, що не завжди він там на якихось полях потрібний, але я думаю, що він також потрібен, це 100%. Бо поле дивиться по зонам, десь ми можемо недоотримувати, uh-huh. десь наоборот більш там уже краще буде урожайність, якщо правильно скоригувати там навіть густотою. Потрібно нам оновлювати техніку, тобто я все ж таки дуже хочу те, щоб у нас з'явилося два комбайни в господарстві, навіть на наші там невелику кількість гектарів, але один комбайн у нас зазвичай не стигає, особливо як в цьому році, uh-huh. коли у нас достигло все в один момент. І ріпак, і пшениця, uh-huh. і ячмінь, все за один раз. Да. Ну, а так би ми більш ефективніше це все зібрали, і я думаю, не так би спішили в деяких моментах, десь би не нанімали там техніку, да, де потрібно нас підстрахувати. Дякую нам, біля нас є фермера, друзі, які нам допомагають в такі тяжкі часи, коли там вони приходять. Угу. Я думаю, що поступово оновлювати техніку. Так, це важливо, щоб да. технологічніше все можна було виконувати. Да. Остання книга, яку ти прочитав? Або прослухав? Прослухав. Як же ж ця? Наполеон Хілл. Це остання книга, яку я прослухав. Бо зараз дуже тяжко щось читати, постійно в дорозі десь їздиш. Поки зараз слухаю більше книжки, ніж читаю. Угу. Ну, в будь-якому разі це круто, тому що класно, що ти не просто там витрачаєш час, так, там, слухаючи музику, хоча музика це також класно, а слухаєш аудіокниги по дорозі на роботу, скажімо так. Да, да. Які критерії для тебе найважливіші при виборі механізатора?
тому що механізатора безпосередньо обираєш ж ти. Да, ну я прийшов уже тут, були деякі хлопці. Ну, деякі хлопці у нас зараз змінилися. Напевно, дуже важливий фактор людський – це бережливість. Тобто, щоб людина була бережливою до техніки, бережлива до свого життя також, тобто нелегковажною, щоб, напевно, на роботі там де він, не дай Бог, не пив. Ну, це дуже-дуже рідко буває, там тільки по праздниках і тільки з розрішення нашого директора. І також, я думаю, професіоналізм, тобто наскільки людина розбирається в техніці, наскільки вона розбирається в процесах, і уважність, тому що у нас дуже багато в господарстві проходить експериментів і також з технікою, яку ми на заводі виробляємо. Якісь моменти, десь може я можу не додивитися, там конструктор, але можуть хлопці підказати, які механізатори, які працюють на цій техніці, да? Uh-huh. І вони якісь моменти там, попробуйте так зробіть, я там думаю, що так. І, тобто дуже зачасто вони допомагають своїм. Ще й інструктора, да, від да, практики. Да. Тобто вони можуть також підказувати хлопцям, там, да, конструкторам, типу, ми ж там все порішали, тут дуже все будь хорошо, що ти там розказуєш. Але на практиці воно реально так буває, що механізатор може допомогти там конструктору вирішити якісь питання по сівальці, ну, неважливо, по будь-якій техніці. Ну, у тіла чи стрибків? Стрибків. Навіть не задумався. Добре. Ти... Мені більш подобається на сьогоднішній момент. Чому саме, в принципі, ви ж почали експериментувати, так? І, ну, спочатку, коли ще мене тут не було. Чому саме взагалі обрали стратегію стриптільну? Я думаю, це колись, ну, зрозуміло, що Вадим Валентинович дуже велику, якби, на поліг на цьому, да, почав він в першу чергу розвивати це направлення. Йому стало цікаво, потім заразилися всі інші і почали також це розвивати. Через те, що потрібно економити, але не хочемо отримувати меншу урожайність, там, напевно, через це. І то, що на сьогоднішній момент дуже важко знайти якихось там механізаторів, да? Це зачасту люди десь уїжджають кудись, і дуже важко вдержати людину на місці, щоб вона працювала. Також за рахунок цього, що у нас зменшується кількість людей на господарстві, але вони отримують більшу заробітну плату, чи там, ну, навіть йому поїхати там в Польщу, ще треба заробити ці гроші, те, що він тут заробить. 100%. Ну, на мою скромну думку, років 5-6, і це буде найрозпосюдженіша технологія в Україні. Ну, я думаю, також, тому що, ну, не за горами те, що не зрозуміли у нас тут опади, навіть Кіровоградська область в цьому році дуже сильно завивало, якби, але завивало якось дуже цікаво. Там 50 кілометрів від Кіровограда, там Олександрія, там зовсім кардинально інша ситуація. Ще 5-4-3 роки назад, рік назад, було все навпаки. Тобто, так само, як в цьому році Вінниця, да, там і Одеса, Херсон, там, Миколаїв, в цьому році вони на коні. Южні, да, у нас областя. А де Вінниця, вони вже відчули, що є проблеми якісь там з вологою, і що взагалі бувають такі проблеми. Що взагалі таке буває? Да, що там до нас не йдуть дожі тоді, коли нам потрібно. Ну, я думаю, що це буде спонукати людей для того, щоб більше розвиватися в цьому плані, все ж таки вологозберігаючих, да, технологій. Не тільки стриптів, я думаю, і новотіл. Це також дуже крута технологія, але вона більш важча, тобто до неї треба прийти, і, ну, так швидко ти не перейдеш на ноутів, як на стриптів. Так, ну, хтось називає, може, переходною там, да, стриптів, ноутів. Я думаю, що стриптів і ноутів – це такі самодостатні технології, 100%, з різними підходами. І не всюди підійде ноутів, не всюди підійде стриптів. 100%. І все ж таки, повертаючись знову таки до теми стриптілу, назви топ-3 агрономічні переваги технології стриптілу. Агрономічні. Ми зберігаємо структуру ґрунту, тобто структуруємо, да, і зберігаємо частину полоси, яку ми не обробляємо, це якби в нас акумулятор. Тобто ми зберігаємо вологу, структура ґрунту, волога, економія,
за те, що ми не менше набагато переворачуємо там ґрунт, тобто ми менше руйнуємо капіляри в ґрунті. Я думаю, це три таких: вага, структура і економія. Це три таких дуже важливі на наших ресурсів. Да, да. Орестін, наостанок хочу задати тобі таке питання. Я знаю на нього відповідь, але все ж таки хочу, щоб ти поділився і з нашими підписниками і глядачами. До кого ти найбільше прислухаєшся при прийнятті агрономічних рішень на господарстві? Ну, це зрозуміло. Тобто у нас дуже велика кількість людей, да, приїжджає до нас в господарство, щоб з нами чимось поділитися, щоб ми з ними чимось поділилися. Да. Я думаю, це класно, то, що ну, ми спілкуємося так із менеджерами, із господарями. Да. Але все ж таки дуже велику роль відіграє в моєму житті. Це Вадим Валентинович. І на сьогоднішній момент у нас з'явився Серега Суровий в господарстві. Серега, привіт. Да, привіт. І він теж дуже багато нам дає і підказує своєї точки зору. Ну, це класно, коли тобі є до кого, з ким порадитися, да, в кого спитати якогось совєту, як сказати, совєт. Поради. Поради, в кого запитати якоїсь поради. Ну, отак. І найголовніше, що ми формуємо команду, яка один одного підтримує, і ми всі працюємо на найкращий, найкрутіший результат для Технополя Агро і взагалі для ВК Технополь. Да. Орест, ви дуже вдячна за сьогоднішній день. Ми його дуже класно провели. Я не знаю, друзі, будь ласка, дайте нам відгуки про цю рубрику. От мені здається, вона дуже душевна. От як ти вважаєш? Да. Ну, я думаю, що так. Да. І ми багато, якщо вона, я думаю, вона залетить, ми багато людей зможемо дізнатися про них з іншої точки зору. У мене насправді вже особистий перелік людей, яких, я впевнена, ви також хочете побачити, дуже багато. Але, будь ласка, накидайте свої думки. Навіть якщо це люди, які не з'являлися на нашому каналі, але ви б хотіли їх би побачити. Я не знаю, ми можемо і до міністра добратися, якщо потрібно. Тому всі ваші пропозиції чекаю, ми чекаємо нас в коментарях. Можете писати там особисто чи в Instagram, чи в Facebook, чи все ж таки коментуйте під цим відео, кого б ви хотіли побачити. І ми вам обіцяємо, що обов'язково ці люди в нас будуть. І формуйте класні, цікаві питання, допомагайте нам творити цю рубрику. І я дуже рада, щаслива, що дебютували ми сьогодні з Орестом, тому що, бачите, навіть на такі елементарні питання, ким працює Орест, ви не знали відповіді. Тепер будете знати, тому що, ви знаєте, спочатку подумали, ну, блін, а чому такі дивні питання задають? А тому що, ну, реально, ми там робимо свою роботу, ми показуємо, висвітлюємо господарство, висвітлюємо завод, але не завжди там навіть можемо розказати щось про себе, тому що ми ж все ж таки показуємо роботу, яку ми процеси, робимо. Процеси, да. І процеси, які відбуваються. Тому будемо дуже вдячні за вашу підтримку, за ваш фідбек. Якщо щось не так, звичайно, також пишіть. Ми завжди раді конструктивній критиці. Дякуємо вам. Лишайтесь з нами, підписуйтесь. Ми вас любимо.